Не хочеться жодного зайвого слова. На нашій землі побувало концентроване зло, вбивці, кати, гвалтівники, мародери. Вистріли, а потім як почали рватися снаряди, та як почали вірватися. А в людей, що вони пробили, це страшне. Лазили, грабили, це саме, все порозкидали. Страшне, провода всі оборвані, все, ну, ужас. Ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, з гвалтованих жінків, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж це є геноцид. Владимир, спасибо, что вы остались с народом, никуда не уехали. Все вас благодарят, что вы знали. Спасибо вам, спасибо. Да, спасибо. Все люди и благодарят вас. Вы молодцы, вы все это вытравили. Хорошо, а вы нам помогите. Вы молодцы, мы все поможем, все Будь Буча золотой город, надо его восстановить, помочь. Дякую. Золотой, все да. Все сделано, люди золотые. Да, и мэр золотой у нас. Да. Во, мэр. Ну, вот, мэр на месте. На месте, да, и он на месте. Спасибо, да. Спасибо, что приехали. Пане президенте, дякую. Вам дякую. Служу народу України і Бучанській громаді. Дорогі бучанці, це відзнака, цей орден за мужність кожного, хто залишився в нашому місті, переніс окупацію. Це ваша нагорода з рук президента, через що в музеї нашого міста разом з іншими трофеями і з витягами одночасної перемоги наших Збройних сил буде зберігатися, і кожен бучанець має знати, що це його заслуга. Дякую, пане президенте. Дякую. Берегіть себе, ви себе берегіть. Скажіть, будь ласка, ви можете для животних бездомних помогти чим-то? Ви звиніть, що у нас тут багато людей, ми кормимо, але нечим кормити. Будь ласка, допоможіть нам. Розумію. Так, дуже багато. Не вистачає корму, будь ласка. Що зробимо? Анатолій Петрович знає нас давно. Анатолій Петрович нам зараз все скаже. Спасибо вам. Дай Бог здоров'я. Вам дай Бог здоров'я. Спасибо. Спасибо. Молодець. Свет будет. Скоро. Свет будет. Людмила хочет вас побачити. Будь ласка. Людмила хочет побачити. Давайте. Я вважаю, що у будь-якому випадку на території України точно буде мир. Україна не може жити в війні, тому що ми знаходимося в Європі, знаходимося в 21 сторіччі. І ми прагнемо миру, і ми достойні його, і гідні цього. І цей народ це показав, і Збройні сили це показали. Коли всіх побідні?